Друзі, привіт! У нас черговий гість зі стронгмену. Сьогодні у нас Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України. Доброго дня, дякую вам, вітаю, що погодили до нас прийти. Перше питання таке більш загальне і велике, об'ємне. У нас закінчився сезон 20 жовтня. Як ви оцінюєте цей рік? Що було крутого, що вдалося, де були проблеми? Дуже добре. Алілуя, браті. Закінчився цей сезон. Насправді це був найрезультативніший по змаганнях сезон нашої федерації за 10 років. Ми проаналізували тільки офіційних стартів, які ми висвітлювали як змагання на нашому сайті федерації, їх було 28. Це не враховуючи показових виступів, якихось мотивуючих лекцій і все решта. Тобто в нас, по великому рахунку, сезон почався 29 квітня в Києві традиційно з чемпіонату України. І ось закінчився 20 жовтня у Львові фіналом Кубку України, по великому рахунку. І за цей період 6 місяців у нас було, ну, мабуть, максимум одні або два вихідних, що ми не мали змагань. Тому це був дійсно по-справжньому насичений сезон, об'ємний, важкий, безумовно. Ми всі дуже втомились, але зрештою це надихає те, що ми вийшли на рівень тої пропозиції, яка, не побоюсь цього слова, комерційно цікава, і до нас вже звертаються більше людей, аніж ми пропонуємо самі. Федерація унікальна ваша в тому, що це не олімпійський вид і не має взагалі підтримки з державного бюджету. Це реально федерації в Україні виживати чи ефективно працювати без державної підтримки і фінансування? Ну, абсолютно реально, і ми є гарний приклад цього. Насправді, я взагалі вважаю, щиро вважаю, що держава, як держава, або, ну, якщо транслювати, платники податків, не мусять підтримувати суто спортсменів. Тобто задача держави – це будувати більше інфраструктуру та робити навколо, ну, такі навколо спортивні проекти, які дають змогу федераціям як суб'єктам розвитку виду спорту розвиватися і самостійно набувати свої ваги і фінансування в тому числі. Тобто, що однозначно, на мій погляд, має фінансувати держава, це державний спортивний канал. І всіляко підтримувати популяризацію спорту та здорового способу життя. Це однозначно, ну, збиткова дотаційна галузь. Ну, така ніша, в яку держава має вкладати, адже, ну, знаючи всю історію зсередини, я розумію, що бізнес може вкладати гроші в спорт, але, ну, бізнес так побудований ментально, що якщо я вклав гривню, я мушу виняти як мінімум гривню 20, да? Ну, тобто якісь 20%. Тому, а соціальна сфера, вона не підлягає під інтереси бізнесу. Деякі є бізнесмени-меценати, які за покликом душі хочуть допомагати, але це не системний рух, тому ми говоримо про системні речі. Безумовно, держава мусить вкладати гроші платників податків для трансляції ідеї здорового способу життя, популяризації. В тому буде безумовний вигода і профіт для держави і тих самих платників податків, в тому, що люди, які займаються здоровим способом життя, ведуть здоровий спосіб життя, займаються спортом і фізкультурою, менше хворіють і, відповідно, видатки на медицину скорочуються. Тобто тут прямий взаємозв'язок. І друге, що має, звичайно, що робити держава, це робити спортивну інфраструктуру, об'єкти спортивної інфраструктури. І, як на мене, ідеально це здавати в концесію. Це здавати в управління якісним спортивним менеджерам, які на себе будуть брати зобов'язання утримання спортивних секцій, команд, клубів, дитячого, масового спорту, спорту вищих досягнень. Ці концесіонери мусять зобов'язуватися за рахунок того, що вони не вклали в будівництво цього спортивного об'єкту. Ця, до речі, практика є часто уживана в цивілізованих країнах. І, звичайно, третя річ, яку зараз, якщо ми розглядаємо сферу спорту в розрізі реформування, це, безумовно, закон про меценатство, де частина податку на юридичні особи
може бути ця, ну, ми знаємо, там податок на дохід, ми платимо 18%, то нехай там 4% можуть бути адресними. Тобто, я все одно цей податок заплачу, тільки я маю змогу перевести їх адресно чи на федерацію. Да. Це вся гуманітарна сфера має підпадати під це. Це і культура, і мистецтво, і спорт в тому числі. І це забезпечить конкуренцію між організаціями, відповідно, підвищить їхню якість. Тому що зараз розподілення коштів платників податків іде непрозоро, тому що все одно приймає рішення, ну там не одна, але обмежене коло людей. І я в гарних відносинах, просто сама по собі система порочна, коли гроші там 2 мільярди гривень щороку перекладаються на міністерство, а чиновник міністерства визначає, кому дати більше на мільйон, кому менше на мільйон, кому нічого не дати. Ну, нам нічого не дають від Міністерства молоді та спорту, але для нас це перевага. І я ж кажу, ми даємо приклад і кейс, що можна існувати і нарощувати свій фінансовий потенціал в тому числі. І ну, я з усіма в міністерстві в гарних відносинах і нікому нічого не винен, а навпаки показую роботу. Тобто я взагалі на класному рахунку. У нас з 2014 року говорять про реформу міністерства, але тільки в 2019-му дійшли до якоїсь реформи, то у нас буде міністерство 3-1. Як би ви бачили роботу міністерства, яка його роль має бути в розвитку українського спорту? Дивіться, я думаю, що просто зараз спортивна громада ну, не те, що обуриться, але скаже, що я не правий, але, на мою думку, на даний теперішній історичний проміжок часу поєднання міністерств в 3-1 в гуманітарний блок є логічним. Тому що міністерство – це відомство, це орган держави, який керує галуззю. Галузь – це сфера народного господарства, яка приносить гроші. Не витрачає, а приносить. Так. Наразі Міністерство молоді та спорту є дійсно по функції просто агенцією. Тобто по їхньому статуту вона опікується лише збірними командами України. Розподіляє кошти на збірні команди України. Ну, це не дотягує до статусу міністерства. В майбутньому, коли спортивна галузь стане дійсно галуззю, коли у нас розвинеться інфраструктура, і це буде галузь, яка приносить гроші, безумовно, має бути міністерство. Але на теперішній час абсолютно логічно, щоб весь гуманітарний блок йшов в одній політиці. І ну, правильно сказав новий міністр Бородянський, що міністерство не мусить бути функції розподілення грошей не такі притаманні міністерству. Міністерство має впроваджувати політики і сенси. Безумовно. Тобто це контролюючий і допомагаючий орган для Верховної Ради, яка приймає закони. Тобто це системоутворюючі речі мають бути в міністерстві, а не просто там за підписом, знову ж таки, ділити кошториси. У нас досить часто кажуть, що не можна нічого реформувати, держава має вкладати це, тому що спорт не приносить грошей. Хоча спортивний маркетинг в Америці і Європі вже абсолютно приносить мільярди. Ну, прикладом, у нас це реально заробляти на спорті? Однозначно. Однозначно реально. Так, звичайно, що спорт – це економічно залежна галузь. Все психологія. Людина психологічно, внутрішньо, ментально готова витрачати до 10% свого доходу на дозвілля, скажімо так. Тобто в комусь подобається музика, комусь мистецтво, комусь подобається спорт. І тобто, ну, відповідно, 10%. Якщо я заробляю 10 тисяч гривень на місяць, 1000 я готовий витрачати на своє спортивне дозвілля. Але в 1000 мусить вміститись там оплата спортивної секції чи спортивного клубу. Це мій там спортивний одяг і інвентар, це там спортивне харчування, і в цю ще 1000 мусять війти відповідно якісь поїздки на змаганнях, відвідування спортивних заходів і таке інше. Ну, відповідно, тобто, чим більше заробляє людина, тим більше вона може витрачати на своє дозвілля і своє хобі, і тим більше це робиться ринок. Тобто, якщо зараз ми врахуємо, що середній, ну, якщо там навіть поділити, ну, візьмемо фітнес-індустрію, середня ціна абонементу на місяць 500 гривень, да? Ну, я середньо. 500 гривень плачу десь так, так в середньому так, залі. Так, так. Тобто, в нас, ну, окей, най буде це, типу, а-ля
просунута людина, ну, в середньому нас кажуть, що 7 тисяч гривень, да, по Україні, ну, най буде там 10 тисяч. Ну, тобто 500 гривень я щомісячно сплачую за тренажерний зал, за фітнес-зал, мені купити всі мої кросівки, ну, тобто мені не ще там 500 гривень, мені не вистачає грошей для того, щоб я прийшов на змагання і заплатив за квиток і подивився перегляд. В тому, ну, власне, велика проблема, і ми, ну, з цим стикаємось, і це побороти неможливо. Ми робили декілька спроб платних змагань, не йдуть люди. Не йдуть взагалі, ми ставили ціну, ну, якраз в 16-му році ми робили на арені Львів парний чемпіонат світу. Мало того, ми серед тих, хто купив квиток, розігрували Форд. І, ну, на нашу думку, це мало б спрацювати, тим більше у Львові, акція там, да? Ні, ну, прийшло по квитках 1200 чоловік. Якщо вартість квитка коштувала від 80 до 150 гривень, тобто це похід в кіно по великому рахунку. Ми так собі порахували. І якщо, ну, проаналізувати, що на змагання силового виду спорту за гроші прийшло 1000 людей, це дуже класний кейс. Але враховуючи те, що ми купили автівку, вийшли в мінус. Тому поки що українці не готові платити за перегляд спортивних матчів, і це найбільша перепона розвитку ринку спорту і спортивної галузі в Україні. Все має будуватись з самого низу. Тобто гаманцем мусить голосувати клієнт ті чи інші організації, тому чи іншому організатору, тому чи іншому виду спорту. З цього все починається. Це якраз приклад Штатів. В них все побудовано. Піраміда така восході, да? А в нас навпаки, в нас є держава і все спускає на низ. У нас 1 січня всі канали йдуть на кабель, а всі будуть платні, відповідно, за спорт, за його перегляд треба буде платити. Чи може це сприяти тому, що люди з м'якого дивана підуть на арени дивитися стронгмен, дивитися футбол, гандбол, тільки тому, щоб не платити на телебаченні? У нас багато що безкоштовне або реально дешевше. Звичайно, що ні. Вони просто відімкнуть і спорт взагалі не буде транслюватись, тому я кажу, що задача держави дотаційно показувати, бо, ну, знову ж таки, давайте так, відверто, що для того, щоб займатися спортом, це трошки переборювати себе, це треба підняти дупу і піти трошки попотіти в будь-якому виді спорту. А взагалі природа людини, вона така ледача. Тим більше зараз, ну, це якраз і транслюється, завдяки соцмережам ти можеш перебувати, не виходячи з дому, будь-де, і спостерігати за життям інших, і краєвиди бачити. Тобто все сучасне продукує навпаки тенденцію малорухомого способу життя. Хоча через точки апогею люди приходять і розуміють, що все ж таки треба займатися фізичною культурою для того, щоб не погіршувало здоров'я. Тому тренд фітнесу, велнесу, він тільки буде нарощуватись. І за даними статистики, в Україні на зараз тільки 3% зайняті фітнес-індустрією. Паралельно в сусідній Польщі це десь 7-8%, Західна Європа 12% і більше 20% в Сполучених Штатах. Ну, тобто, це тренд, який нарощується, він буде зростати. Але стосовно питання, чи підуть люди на стадіони, я думаю, поки що ні. Ну, тобто, найближчі 5 років – ні. Все, що в нас всередині сидить, що в нас, ну, як не вибори, то концерт, як не вибори, то змагання, тому для чого приходити і платити гроші, якщо можна в передвиборчий період за якогось мажоритарника прийти ще і отримати шаурму. Дивіться, зараз новий генеральний продюсер UA Суспільне заявив, що є ідея створення Суспільного ТВ. Чи ви вже спілкувались, можливо, включались в роботу, пропонували співпрацю, тому що ви маєте досвід, ну, ваша команда випуску програми «Богатирна 2+2», щоб перейти на шийна Суспільний. Чи про це наразі розмови не велися? Ще ні. Це, до речі, для мене нова інформація, я занотую і повернусь Києву. Да, дякую. Враховуючи, що ви людина не тільки спорту, але й бізнесу, логічно, що ви в своїй роботі ставите якісь KPI і чого ви маєте досягнути. От коли ви працюєте з федерацією, які KPI у вас стоять на цей рік, що ви плануєте далі зробити, куди ви рухатеся і які показники цієї успішності для вас? Я думаю, що ми вийшли на максимум нашої пропозиції. Ну, не секрет, що федерація фінансується двома джерелами.
Це партнери федерації, з якими підписуємо договори на рік, що вони є партнерами федерації. І міста, в які ми приїжджаємо. Тобто ми розсилаємо пропозиції партнерам, комерційним партнерам, спонсорам і містам. І міські ради, якщо погоджують, вони нам платять частину грошей, як, ну, там, 60% витрат наших для того, щоб ми приїхали. Все решта ми доповнюємо спонсорами, ну, грошима спонсорів. І ми вже аналізуючи, зрозуміли, що наша пропозиція, от ми ж приїжджаємо, придбали багато там техніки, умовно кажучи, да, матеріальної частини. У нас ми приїжджаємо міні-стадіоном, тобто 12 секцій трибун, штучна трава, гумове покриття, все, ну, виглядає класно. Але ми розуміємо, що місто більше 15 тисяч євро чи 350, там, 400 тисяч гривень заплатити не здатне, ну, тому що це вже буде перебор. Ну, тобто, що потрібно місту? Якийсь захід, якийсь евент. Ну, тобто, важливо, що йшов, щоб люди зібралися. Звичайно, ну, тобто, це або концерт, ну, не Винника, він вже там самостійний. У нас є Роман Скорпіон у Львові. Ну, та, ну, якоїсь там третьої ланки, які там коштують 50-ку для того, щоб там зібрати сцену. Або наші спортивні змагання, да? І все, і міста більше не заплатять. І спонсори так само, вони прораховують вартість кожного глядацького контакту і розуміють, що більше 50 тисяч на одні змагання в якості генерального спонсора компанія не витрачає. Тобто ті самі кошти, в принципі, можна інвестувати і заплатити в Facebook і розкрутку, ті самі будуть. Але трохи інше, звичайно, що це іміджева річ. Звичайно, що в офлайн-заході, якщо поставити експо-стійку, то можна цільову аудиторію трошки порухати. Ну, тобто це інший маркетинг-підхід, він дієвий, але все одно більше 50 тисяч не заплатиш. Тому, в принципі, ми вийшли майже на максимум, тобто там може бути там 10, максимум 20% додати у вартості, але все, ну, в принципі, нема куди більше рухатись, тому що, ну, і я більше скажу, і ми вже вийшли на пропозицію європейського ринку, тобто в Європі так само десь 15 тисяч євро платять за організацію одного турніру. Більше платять тільки араби і китайці. Але, ну, нам поки що до цього пару років, скажімо так. Тобто в нас є амбітна мета. Ми зараз в Україні зробили наш колектив. Він дійсно якісно дуже працює. Цей сезон є прикладом цього. Ми дійсно зробили 30 потужних, дуже якісних турнірів. І набили за ці роки і за цей так само сезон багато шишок. Зрозуміли, проаналізували помилок. Ми готові виходити на ринок Європи. А звітом, якщо ми там вкорінимось в Європі на пару років, то вже можна робити пропозицію і шейхам, і китайським можновладцям. І ось там основний бенефіт вже буде там, однозначно, основний заробіток. І це така мета на найближчі пару років вже, бодай, по Центральній Європі пройтися, Західна Європа, потім. Три роки тому говорили про те, що конкуренція невелика, це заважає швидкому росту. Новіков виносив тоді в Маріуполі, зараз, в принципі, знову виграв. Але чи бачите ви за цей час, що конкуренція збільшилася? Чи є хлопці, які в 2020 році скажуть, ні, так просто чемпіонство не отримаєш? Ще раз. Сенс в системі підходу. Має бути резерв для того, щоб була конкуренція на вищих щаблях. Ми свідомо зробили ділення на три ліги, аматорську, першу і вищу, для того, щоб різні спортсмени різного ступеня спортивної підготовленості мали змогу отримати свою медаль. Насправді, визнання, самовизнання і самореалізація – це найбільша мотивація спортсменів, яка їх рухає. Потім вступають інші мотивації, як то на кшталт гроші і матеріальне заохочення, але в першу чергу це самореалізація. Тобто я свідомо йду на якісь обмеження і важку роботу для того, щоб отримати ту медальку на змаганнях. І це об'єктивність мого досягнення. Ну, я точно можу сказати це як спортсмен. Ось, і якщо ми піднімаємось з маленьких шаблів аматорського рівня
І тут, безумовно, не всі проходять далі. Хтось задовольнився там третім місцем на аматорах на якомусь етапі. А хтось, ставши п'ятим, хоче стати чемпіоном, як Новіков. І ми їм даємо змогу тренуватись і прогресувати, і вони за роки, за певні якісь там 2-3 роки виходять на вищий рівень і складають конкуренцію. Зараз, звичайно, що Новіков, просто якраз Новіков пройшов всі ці етапи. І зараз, звичайно, в нас з'явилось ще декілька атлетів, які, я думаю, в наступні роки можуть дати гідну відповідь досягненням Новікова. Це безумовно Паша Кордіяка, молодий атлет, якому ще нарощувати і нарощувати, в першу чергу нарощувати м'язову масу. Тобто він високий атлет, який важить 125 кілограмів, але виглядає не як середньостатистичний стронг. Він вже швидко втрачає, він тиждень не потренується, він мінус 3 кілограми. Це його особливості фізіології і конституції. Але зрештою, за пару років, знову ж таки, в нього стабілізується через вік обмінні процеси, і йому стане легше набирати м'язову масу. Тобто в нього різнобічна підготовленість і підготовка, і тому він є таким перспективним атлетом. Сашко Кочергін, звичайно, що достатньо сильно кусає і Кордіяку, і подекуди Новікова, але Сашкові точно не вистачає м'язової маси для того, щоб конкурувати. Дуже сильний спортсмен, враховуючи його антропометрію і м'язову масу тіла, але для того, щоб конкурувати, треба кілограмів 30 набирати. Ну і звичайно, що на небокраї появився Паша Наконечний. Тут перспектив набагато більше, з масою проблем немає, 180-190 кілограмів, з силою проблем немає, з базою проблем немає, тобто він вже такий висококласний пауерліфтер. Треба багато попрацювати над технікою, тому що стронг – різнобічний вид спорту. І я просто зразу, ми ж на етапі тоді, коли ще Паша Наконечний є перспективний, але поки що не реалізований, в стронзі, я хотів би зразу застерегти і Пашу, і шанувальників, що дуже часто я в своєму спортивному житті бачив дуже талановитих людей. Просто мегаталановитих, які приходили на тренування і вже там готові були робити норматив майстра спорту. Але тим і відрізняється справжній чемпіон вищого шаблю, чемпіон світу, в тому, що до цього титулу треба йти і багато поту і крові витратити. А людина ментально, якщо я зразу такий молодець і все можу, він має потенціал, має ресурс, але він сам задовольнився і ту грань жаги до перемоги, пересилення себе, справжній чемпіон – це той, хто себе пересилює. А часто дуже здібні люди, талановиті, вони не готові ментально себе пересилювати. Я можу і все. До речі, якщо сказати, це моя особиста думка, але я над цим так працював і аналізував. Міша Кокляєв – це один з таких прикладів талановитих і нереалізованих спортсменів. Він досягнув піку, в Росії все добре. Він досягнув того результату, наскільки йому дозволяла його фізична кондиція, природня фізична кондиція. Безумовно, він дуже сильний, він би міг бути реальним чемпіоном, тобто волстронгесменом декілька років поспіль. Але ця його психологічна особливість не давала йому перестрибнути через себе, перешугнути через себе і пересилити себе. Перший сезон Новікова в профі, він залишився. Як ви його оціните, як бачите? І коли він там вийде на рівень там топів в професіоналах? В топі стронгмена дуже важливо це підбір вправ на фінальних змаганнях. І поки що тенденція, вона вже починає змінюватись, тому що вона теж дійшла до якогось свого абсурду. Я маю на увазі мегаваги, які таку тенденцію започаткували організатори Арнольду Стронгмен. Просто треба розуміти, що Арнольд Стронгмен
він обмежений сценою. Сцена має обмежену дистанцію. Тому для того, що ну там в них максимум там 10 метрів, да, може бути там 12 метрів. І для того, щоб ну, нести класичні снаряди, да, там, ну, фермер, умовно кажучи, да, там, по 150, нема куди розігнати, будуть дуже щільні результати, ти ще й впадеш зі сцени. Звичайно, шлях чим дивувати людей, збільшувати кілограми. Але збільшуючи кілограми, вони відповідно роблять таку селекцію атлетів, які можуть здолати ці кілограми, пронести невелику кількість метрів. Це атлети, які мінімум важать 160 кілограмів. 160-200 кілограмів. Ну, ми бачимо топів, там Тор Бьорнсен і Брайан Шоу, це за 200 кілограмів. Так. А відповідно, це пішла така тенденція на програму екстра силову з великими вагами. Відповідно, відібралась така селекція монстрів. Ну, це просто генетичні мутанти, по великому рахунку, 2-метрові 200 кілограмів. Ну, це не середньостатистична людина, аж ніяк. І виокремилась там когорта з 6, ну, там, максимум 10 людей, які конкурентно здатні. Але це, як на мою думку, вбило стронгмен і знизило його розвиток з двох аспектів. Програма стала нецікава і нецікава. І другий аспект, що кожен вид спорту має мотивувати людей ту базу, займаючихся рівня розрядників, стати і прагнути чемпіоном. Тобто, якщо хтось зміг, то і я зможу. Але якщо я розумію, що я не маю 2 метри рости, я точно не виросту. І я не буду важити 200 кілограмів, то мені нема що навіть прагнути і займатися. У мене немає мотивації. Я зразу розумію, що я цього не досягну. Це один раз. І друге, знову ж таки, спорт має нести естетичний компонент, як би то не було. Най буде еротичний момент. Так. І золотий вік, золота доба стронгмену – це доба Маріуша Подзановського. Всі дивились, естетичний, класний, мощний, потужний, сильний лідер, і тоді було цікаво дивитись. І всі хотіли і прагнули. Ну, тобто і в Маріуша послідовники по Польщі. Бодібілдингом займався. Так, так, так. Ну, в Польщі в нього своя напівсекта, то Пудзена. Ось, такий має бути стронгмен. Зараз ну, ми спілкуємось багато із Магнусом Вірманусом, який дуже ну, приймає рішення по підбору вправ на World Strongest Man, і він каже, що це абсурд, треба міняти, і зараз буде міняти. Це такий довгий прелюдія до питання, які перспективи Новікова. Якщо буде змінюватись програма, більш динамічна, більш швидкісна, звичайно, у Новікова дуже хороші шанси стати топ-3 однозначно в світі, тому що в нього є природні здібності, швидкості і потужності. Але якщо програма не буде змінюватись, очевидно, що йому не буде вистачати м'язевої маси, загальної маси і зросту так само. Раз згадали про Арнольд Класік, хто з українців поїде в Коламбус? Чи вже є повний перелік? Там, ну, Кочергін кваліфікувався, чи один, розумію, Новіков? Ну, Новіков, відповідно, на професіоналів він кваліфікувався. По аматорах в нас 7 ліцензій. 7 ліцензій. Не буду брехати. Кордіяка сам чув від Діон Веселс, що він має ліцензію. Ну, ми робили ліцензійний турнір, Паша не приймав участі в ньому. Але за рахунок, як з його слів, за рахунок того, що він увійшов у фінал, він отримає ліцензію. Можливо, най так буде. Дізнаємося через тиждень. Так. Через тиждень будемо з ним спілкуватися. Так, так, так. Але ліцензію із турніру в Кропивницькому отримав Кочергін, отримав Шарій Шмигельський. Ну і решта хлопців, які там виступали. Добре. Так. Ми в описі дамо, хто ще виступав. Хто ще з українців потенційно зараз може про карту взяти? Про? Так. А, до речі, той самий наконечник кваліфікувався, вигравши... Ну, він в Іспанії. В Іспанії, так. Да. Да, там, в Іспанську. Ну, знову ж таки, да, я думаю, та сама трійка, наконечник, Кочергін, Кардіяка. Кочергіну, варто йти в 110+, чи краще залишитись в 110?
щоб не набирати лишню масу? Ну, звичайно, що варто йти в 110+, в абсолютку, тому що це дає змогу і реалізуватися більше, і там вже йде комерціалізація. Це насправді більше ми в Україні розвиваємо цей напрямок 110-ї категорії. Він, до речі, потенційніший і цікавіший, тому що якраз категорія 110, вона той золотої доби Пудзана відповідає. Це хлопці-атлети без зайвого якоїсь там прошарку жиру, це сексі стайл. І вони так само кремезні і потужні. Тому ми бачимо фідбек в цій категорії, що вона є перспективною. Навіть, я б сказав, більш перспективнішою, аніж 110+, але поки що вона так живріє. Так як в бодібілдингу у нас мен-фізіки почали на основі, замість абсолютки стати популярнішими, так і тут. Жіночий стронгмен, як ви до нього ставитесь? Це взагалі нормально, ненормально? В Україні є чемпіонка, але в принципі... Як казав той самий Гоновський, що він трохи гомофоб і сексист. Як на мене, це трошки навіть така колізія дефініції, да? Стронгмен – сильний чоловік, і тут виступає жінка. Я поважаю право кожної особистості і кожної жінки. У мене немає розділень і немає проблем з емансипацією. Кожна жінка, як особистість, має право на самореалізацію в будь-якому виді спорту. Але силові види спорту не є естетичними для жінок. І виходячи з функціонера і організатора, я розумію, що ми там, під питанням естетичності стронгмен надважковиків, але це ще так, лягає там, богатирі і все решта. Але жінки точно не естетичні. Тобто ми нікого не залучимо з партнерів проспонсорувати, хіба що якихось там нетипових збоченців. Але їх мало. І суто через якісь такі організаційні речі, комерційні, на їх назвати, не цікаво взагалі організовувати змагання серед жінок. Тим більше, їх взагалі не так багато. Їх там є 4 в Україні, які... Дві з яких займаються стронгменом, ще 2-3, які думають, що займаються стронгменом. Тобто немає жодної інтриги для того, щоб організовувати змагання. І попиту, і запиту у світі такого немає. Цього року ви стали за своїм верстяком тренерами команди на ігри нескорених. Як виникла у вас така ідея, як вас запросили і чим ви будете займатися з ними? Треба сказати, що ми долучені до цього проєкту і до цього руху з 2017 року, з першого разу, як Україна прийняла участь. Тобто наш атлет федерації Комбат Писаренко став переможцем в Торонто. Він був капітаном команди і став переможцем на веслуванні. Тобто ми з Василем Ярославовичем були дотичні до цього проєкту з самого початку. 2 роки ми просто на засадах добровільних і соціально активних допомагали хлопцям тренувати їх. А в цьому році оргкомітет запропонував нам очолити, тому що в них був фідбек від хлопців-бійців, що вони надихаються тим, що тренуються разом з нами, і оргкомітет вирішив надати нам офіційний статус. Ми відповідно підібрали тренерський склад відповідно наших товаришів, людей, які мають проактивну українську позицію, які готові долучатись до тренувань наших героїв. І це заслужені тренери України, знані атлети, знані професіонали своїх видів спорту. У вас окремий напрямок роботи в федерації – це робота з учасниками АТО, їздите на фронт, турнір для учасників АТО. У Львові був зараз 2-й турнір для дітей учасників АТО. Це як ваша соціальна відповідальність? І наскільки впливає те, що у вас є бійці учасники АТО? Це соціальна відповідальність, це точно не комерція, це ми вкладаємо і ресурси, знову ж таки, ті гроші, які би ми могли там розділити між собою, спонсорів, ми вкладаємо в те, щоб там провести якісь змагання, поїхати, тобто це в зону ООС і по різних військових частинах. Тобто це все потребує ресурсів фінансових так само, тобто нам за це не платять. Ми витрачаємо свій час, але ми робимо це свідомо. Певні політичні дивіденди, безумовно, ми від цього маємо.
Але це нормально, що активні люди, ну просто коли потім береться зріз, да, з ким хочеться далі йти по життю, з ким хочеться працювати, кому хочеться довірити якісь великі справи. Тим, хто доводив без якогось грошового компоненту свою відданість цінностям і ідеалам. Ну і я так далеко завів, але за рахунок того, що ми соціальні, соціально активні люди, соціально активна федерація, ми налагодили дуже гарні відносини з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, з Міністерством оборони. І це, як мінімум, є людські ресурси. Ось зараз там хлопці з Міністерства оборони, з Академії сухопутних військ Гадачного допомагають там розбирати. Ну, тобто, знову ж таки, поки що це гроші не приносить, але, зрештою, той самий Invictus, інші проекти дають нам змогу реалізації на вищих шаблях системних рішень вже в такому державному масштабі. Питання наступного характеру, не знаю, чи це комерційна активниця чи ні, чи є у ваших спортсменів, які виступають у федерації, контракти з федерацією, що їм федерація забезпечує при виїзді? Ні, контрактів немає, тому що поки що у нас немає ринку, і ми зводимо тільки кошторис від міст і партнерів для того, щоб організувати змагання і зробити, покрити видатки, які додатково покладаються на федерацію. Це утримання офісу, тобто я плачу зарплату оргкомітету щомісячно, бо люди працюють. Ми працюємо 3 дні на тиждень, розбираємо суто по федерації. Сезон півроку, всі дуже залучені, тобто це має оплачуватись однозначно. Закупка устаткування, амортизація устаткування, піар так само, тобто ми робимо статтю видатків на ці нюанси, зйомка роликів, коротше кажучи, в нас є куди тратити гроші, але поки що, я ж кажу, що ми самоокупні, але в розрізі організації змагань і діяльності федерації. Якщо підписується контракт, то це зобов'язання обопільні з двох сторін. Спортсмени нам щось зобов'язані, і відповідно федерація тоді має бути зобов'язана чимось спортсменами. На це немає фінансової змоги. Ми не можемо платити ані стипендії, ані заохочення, ані відряджати атлетів системно на міжнародні змагання. Це коштів немає. І стосовно стипендії, я знову ж таки скажу, що, як на мене, це стратегічно неправильна річ. Краще ті гроші, які можна, кошторис, які ти розраховуєш на стипендії, краще віддати на призовий фонд фінальних змагань, його збільшувати. Все має бути справедливо, як на мене, має бути справедливо. Тому що люди, отримуючи стипендію, дуже часто розслабляються. Для чого? Є пропозиції, лунають від спортсменів, а давайте там трійка найсильніша людина України будуть отримувати хоча б по 2000 гривень на місяць протягом року до наступного. Чувак буде отримувати 2000 гривень на місяць, курити бамбук, і на наступний рік прийде і скаже, я не готовий. Ми це вже проходили. І в системі спорту на державному рівні, я вважаю, що стипендії, вони тільки розбещують і розслабляють. Демотивують, однозначно. Навіть це буде велика сума призових за фінальний турнір. Навіть це буде велика сума за виграний чемпіонат світу. Тобто, коли я знаю, що я вклав гроші, я їх повністю відіб'ю, я маю змогу заплатити тоді, якщо я хочу виграти чемпіонат світу, я наймаю собі гарних фахівців, тренера, фізіотерапевта, масажиста, дієтолога, то всім плачу. Для того, щоб отримати результат, отримуючи результат, я отримую певну суму грошей, яким я всім можу роздати і ще сам буду. Якщо коротко, гроші мають приходити після того, як ти досягнув результату. 100%. Тільки так. Все, що наперед, воно демотивує. Чи є вже інформація про те, які турніри наступного року будуть цікаві, великі, можливо, міжнародні в Україні? Чи ви ще не знаєте? Ми традиційно отримали політичну згоду, і ми дуже дякуємо Валерію Лунченко, це народний депутат з Хуста, але він витрачає, він ще є бізнесменом і таким небайдужим чоловіком. Він вболіває за розвиток Хуста,
Хусти, Закарпаття як регіон є дуже вигідно логістичним для того, щоб організовувати там міжнародні змагання. І ми традиційно будемо робити в Хусті чемпіонат світу 110. Ми вже вдруге в цьому році провели. З кожним роком у нас збільшується кількість учасників, збільшується географія. 11 спортсменів з-за кордону приїхало цього року, якщо не помиляюсь. Ні, в нас було з 11 країн. З 11 країн у нас було 35 атлетів. Тим більше, що, ну, і це визначально, бо були деякі чвари в мережі, ми не запрошуємо атлетів. І тому просто діаметрально протилежна система в стронгмені, яка часто діє. Ми даємо реєстрацію, люди нам платять гроші, і в цьому році це було $100 внесок за змагання. І, тобто, люди платять гроші для того, щоб виступати на цих змаганнях. І ми надаємо їм цю послугу. Ось, і я думаю, що в наступному році ще більше. Ну, тобто, у нас такі плани грандіозні з розвитку напрямку 110-ї категорії саме в Хусті. Таке питання, яке воно не лежить на поверхні, але всі про нього багато говорять. Допінг у стронгмені. Останні заяви Хафтера Бьорнсона, всі, йой, допінг, а як так? Що приймають, не приймають, наскільки це проблема, чи відбуваються перевірки? Проблема з допінгом є в тих видах спорту, де він заборонений. А далі це не, ну, там, де не заборонений, це не є проблема. Насправді, ну, у мене особиста моя позиція, хоча вона останні крайні роки вже трошки піддається сумніву, тому що приведу приклад мега потужного результату станової тяги Еді Холла 500 кілограмів. Знову ж таки, це той приклад, що ми говорили, що це зі старту демотивує людей займатися цим видом спорту. Півтони. Так, я розумію, що, що би я не робив, я цю тягу не зроблю. Ну, просто навіть без варіантів. Тому для чого мені займатися? Це, ну, я так не хочу брати голослівно, можливо, звісно, пан Едді Холл і не приймає заборонених препаратів, я особисто не бачив, але можемо припустити, що такий результат з великою часткою вірогідності зумовлений прийомом заборонених препаратів стероїдної групи. І ці високі, однозначно, дозування, вони виводять результат до апогею такого, що маси не хочуть цим займатися. Тому, звичайно, що, ну, як сказати, боротьба з допінгом з одного боку має тривати для того, щоб мотивувати людей займатися спортом. З іншого боку, знову ж таки, це нюанс для організаторів і, ну, не проблема, а задача організаторів так робити правила змагань, щоб результати атлетів не видавались нереальними і недосяжними для більшості масовості, які хочуть і прагнуть займатися цим видом спорту. Здається, що епоха хайповості, фріків зараз якраз і призводить до того, що ми шукаємо таких фрікуватих, трохи, напевно, спортсменів і стронгмені, які підніме півтони. Все, ми будемо чекати наступно там Арнольду чи ще десь, де він візьме тону 10, півтони і там 10. Ну, я ж кажу, так, воно є. Мені здається, що ця тенденція вже закінчується, вже фріків дивитись не цікаво, той самий. Ну, знову ж таки, приклад Тора Бьорнсона, да, який там сказав, що в мене ПКТ і, вибачте, я схуд, говорить про те, що змінюється тенденція, будуть змінюватись, я думаю, сподіваюсь, буде змінюватись і програма World Strongest Man, на то є об'єктивні причини. Повертаючись до питання допінгу, ну, коротше, знову ж таки, в стронгмені контролю немає, проблем немає. Добре, на завершення, ви один зі співорганізаторів Львів Фітнес Вікенд. Так. Я розумію, двоє інших організаторів, вони мають відношення більше до роботи в залі, до фітнесу, а у вас суто стронгмен. Як оце поєднується? Як ви один одного взагалі знайшли і вирішили, що треба таку конвенцію зробити? Ні, ну, я за освітою спеціаліст силових видів спорту, тобто тренер силових видів спорту. І довгий час працював тренером, тому в мене немає якихось там
перепон чи недопрацьованості досвіду в цьому аспекті. І ми з Сергієм Пуцевим, часті гості, відвідувачі спортивних заходів і фітнес-конвенції. Є конвенція в Києві, яка вже проходить скільки там вже під 20 років, 18 чи 19 рік в цьому році було. Дельта Спорт організовує фітнес-конвенцію в Києві. Дійсно, потужний захід, більше тисячі фітнес-ентузіастів приїжджають і тренуються в єдиному запалі. І в цей час якраз вже у нас розпочався бізнес у Львові з Рекшою фітнес-центру «Олімп». І я питаю хлопців-тренерів, хто хоче поїхати? Ніхто не хоче поїхати. І ми задались питанням, чому так? Ну, тобто це вартий уваги захід для фітнес-інструкторів. Виявилося, що ну, насправді це дорого. Поїхати тренеру зі Львова, ну на той час то точно було дорого, поїхати в Київ, витрати на проживання, харчування, да, ну тобто там 5 тисяч гривень треба було залишити. За семінари заплатити. Так. Ну і ми вирішили, що якщо Магомед не йде до гори, то гора йде до Магомеда. І 5 років назад ми ще раз зібрались з Сергієм Пуцевим і Анною Лачук і вирішили щось організувати у Львові. І з першого року в нас це було дуже класний захід. І так він нарощується. В цьому році ми перейшли на нову локацію. Львів Фітнес Вікенд – це вже бізнес? Це спортивний маркетинг? Ні, це імідж-проект. Львів Фітнес Вікенд – це в теорії, ми сподіваємося, це буде бізнесом. Це буде приносити гроші, але в будь-якому разі це не буде великі гроші, ми свідомі цього. Для нас це імідж-проект. Ми вкладаємо багато ресурсів, багато свого часу, натхнення, вмінь, організаційних здібностей, для того, щоб це зібрати все докупи, але це підвищує наше особистісне реноме на ринку праці спеціалістів. Знову ж таки, і не так багато організаторів подібних подій є в Україні, якісних. А враховуючи те, що в нас є команда, так що ми готові, я ж кажу, я просто перечуваю, що найближчі 5 років у нас, як організаторів, у мене особисто і у команди федерації буде велика кількість пропозицій на державні посади для того, щоб очолити державні інституції і вникнути в сферу реформування галузі спорту, тому що ми всі ці роки, які ми працюємо, ми доводили свою фаховість, свою ціннісне орієнтування і що ми ладні що зробити. Це не тому, що я там закликаю. Готовий до пропозиції. Готовий до пропозиції 100%. Я про це говорю відкрито. Я поки що говорив про це кулуарно, зараз вперше, певно, говорю онлайн. Але так воно є. Я вже бачу на собі погляди від можновладців, які мене запрошують як спеціаліста і фахівця. І я, ну, це гарантія. Чому? Тому що якісних спеціалістів і нормальних людей дуже мало. Їх мало, але вам цікава така робота? От вам прийде за от зараз, ми запишемо, там держсекретар Мінмолодьспорту Олег Навчинов подзвонить і скаже, ходіть, є посада хороша, підете? Подивимось. Ну, тобто, в нас в тому і прикол, що в нас є людський ресурс спеціалістів. Не обов'язково мені чи Пуцову йти на державну посаду. Ми можемо бути радниками. Ми знаємо, кого посадити. Ну, тобто, ну, ми ж також свідомі, що якщо ти прийшов на державну роботу, це ти там з 8 до 6 постійно знаходишся в міністерстві. Ну, так. Тобто, ну, якісь інші проекти треба відкласти. Але в нас точно є там з десяток спеціалістів, які готові очолити і міністерство в тому числі. Крайнє питання. Ми зараз на арені Львів, де ви проводили Львів Фітнес Вікенд, де цього разу був ще ярмарка спорту, було велике експо. Виправдало себе зміна формату, зміна локації, розширення? Ну, треба сказати, що в нас, по-перше, не було варіанту, як змінити локацію, тому що Південне експо в стані закриття. І в нас ну, було таке питання стратегічне, чи ми проводимо, чи не проводимо. Вирішили проводити на новій локації арені. Я думаю, що виправдало.
Наступного року ми зараз якраз поїдемо в міськраду для того, щоб спілкуватися на наступний рік. Цей концепт на арені потребує однозначно співучасті у фінансуванні міської ради. Але, як на мене, така колаборація дуже, дуже плідна і для відділу спорту Львівської міської ради, тому що, як на мене, ми провели найкращий ярмарок спорту, який проводився у Львові в цих умовах. Наша задача – зробити більше інтертеймента в цій локації. Арена велика, нам потрібно більше сюди заводити людей, щоб це був такий фітнес і спортивний магніт для містян і гостей. Тобто в нас супер ярмарок, в нас супер конвенція для фахівців. Нам не вистачило через те, що ми так важко йшли до і підтвердження фінансування, нам не вистачило часу для того, щоб організувати ще декілька масових спортивних змагань. Дякую вам за розмову. Думаю, ми ще не раз зустрінемося, в тому числі зі спортсменами. Друзі, не забувайте підписуватись, нажимати на дзвіночок, писати коментарі. Обов'язково пишіть, з ким ви ще хочете, щоб ми поспілкувалися, записали інтерв'ю. Або якщо є питання конкретно до якоїсь людини, теж пишіть. Ми будемо по максимуму намагатися їх задати, для того, щоб ви отримали всі відповіді, які вас цікавлять.